з вами Мазур Ярик. Це вже сьогодні третій раз за день. Вже дождя хватить, а воно й голиє, і лиє. Бачите, гляньте, що твориться. Гляньте, що твориться. Бігала гусеняти, закривати та індючата. А воно лиє. Добре, щоб граду не було. А воно ще й ураган добрий. Ой-ой-ой. Глянь. Оце вже йде добре. Ще й вітер пішов. Бідна картопля, вже влаги хватає. Ото я недаром і капельку не проводив, проносив, ну коротше не стелив 10 соток картоплі. Вже її купати скоро треба. Можна було і повністю не на рік. Звичайно. Головне, щоб дав прибрати це все. Я маю буду, щоб урожай убрати. Пшениця дозріває далі. Ну і черешня буде гнити, бачите, чернешенька маленька є. Вона буде гнити, звичайно. Водички хватає. А водички хватає. Порядках вода стоїть, звичайно. В порядках вода стоїть. Кабачок мокне, все мокне. Це вже третій раз за день таке пускається. Просто вам показую, що є дощ. Дощ є, дощі йдуть. І ще на завтра, і на післязавтра дощ. Добре, що граду немає. Буває з другої сторони, вже в нас, з другої сторони села, три рази пускався град. Я не кажу сьогодні, а взагалі, а сюди якось не доходив. Ну, я думаю, буде все добре. Пройдуть дощі, побереться все. Ще будемо садити, як завжди. Всім здоров'я, до побачення.